Я думаю, що ми з ними справимося, бо я вже мав погану практику, коли ми якось невчасно починали. Так, ревізійна комісія. Звіт. Хто? А Василой Олександр Іванович, прошу. От бачите, що там мистецтво і пам'ять. Без документа йде, знаю все на пам'ять. Дякую, прошу. Добрий день. Ревізійна комісія працює згідно статуту спілки. Ми збираємося раз в квартал. Постійно збираємося. Також ми можемо збиратися на вимогу любого члена ревізійної комісії. Але за останній рік ми збиралися тільки 4 рази, бо так позапланово ніхто до ревізійної комісії не звертався. Хочу зауважити, що приємно відзначити, що спілка дослуховується до наших висновків, побажань. Думали, що цього разу ми їх трошки взуємо, як то кажуть, не щось ми там побачили. Війни чи зимове щось. Але оказалося, що там змінилося законодавство і там деякі моменти по-іншому нараховувалися. Але оказалося правильно. Ми думали, що то по-старому. І, в принципі, ревізійна комісія не знайшла таких суттєвих порушень, які б вплинули на свої результати. І вважає роботу оцінити як задовільною. Задовільною. Тобто тут написано і затвердити. Хто за те, щоб затвердити звіт ревізійної комісії, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Треба воно поставити. Бачите, коротко, чітко. Працюйте. Дякую. Дякую. Ви так заінтригували, вирішили, що ми знову босі. Так. Наступне питання – заслуховування аудиторського висновку і затвердження аудитора на 2017 рік. Надія Петрівна Іванівна вам зачитає не весь аудиторський висновок. До речі, якщо хочете прочитати весь, то зайдіть на наш сайт і читайте, він там весь і є. Але це буде тільки заключно.